Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Загострення на сході України. Чи планує Росія піти в наступ? І якими можуть бути наслідки? Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» політолог, кандидат політичних наук Віктор Пашков. Пане Вікторе, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні на сході України? У ЗМІ щоденно з'являються нові повідомлення про загострення конфлікту та наміри Росії піти в наступ. Чи дійсно це так? Дякую, пане Анна, дякую за запрошення. Звісно, десь наприкінці березня з'явилися перші вже публічні заяви української влади про те, що Росія нарощує, концентрує біля кордонів України у Брянській, Воронезькій та інших областях і в Криму посилює суттєві власні регулярні сили. І та концентрація, яка є, додаток до того, що там вже на постійній основі дислокуються російські війська, це створює загрозу національній безпеці України. І це спочатку було озвучено головнокомандуючим Збройних сил України паном Русланом Хомчаком, а пізніше вже у заявах наших дипломатів та президента Зеленського. Так, ця концентрація є доволі таки суттєвою і загрозливою. Але слід відзначити, що поки що, попри там заяви української влади, не спостерігається суттєвого загострення саме на Донбасі. Тобто от ми щоразу бачимо заяви про те, що там 5, 7 чи 13 обстрілів. Але якщо подивитися статистику за 18-19 рік і навіть 20 рік, до того, як було у липні 20 року встановлено режим припинення вогня, то ці кількість обстрілів, вона не така суттєва, тобто це відповідає конфлікту низької інтенсивності військовому. І от поки що не бачимо того, що от на лінії зіткнення, в зоні проведення операції на Донбасі, там прямо так гаряче і справжні вже бойові зіткнення, тобто бої з використанням стрілкової зброї. Єдине, що от можна відзначити, зростають наші втрати, але це говорить про те, що з того боку є вказівка бити прицільно і наносити побільше втрат Україні, щоб змушувати її до якихось манерів чи реакцій, а не просто мовчати. Дякую за відповідь. Скажіть, а чи можна взагалі вважати реальною загрозою повномасштабне воєнне вторгнення Росії в Україну? Дивіться, пане Анно, більшість наших спікерів від влади кажуть, що загроза така є дуже низькою на даний момент. Я з ними погоджуюсь, і тут є декілька проблем. По-перше, та кількість військ, яка Росія наконцентрує біля кордонів України, є доволі суттєвою, але її явно недостатньо, щоб почати повномасштабне вторгнення, і її навряд чи навіть хватить, щоб почати наступальну операцію з захоплення всього Донбасу, у межах Луганської та Донецької областей. Тому що для наступу потрібна, з точки зору військової доктрини, певна перевага над супротивником, у даному випадку, на нашу українську армію. І на зараз, навіть враховуючи ту концентрацію, яка досягне через десь 2-3 тижні, це буде десь 60-65 тисяч російських військових біля кордонів України. Цього явно недостатньо, щоб зламати опір української армії на Донбасі. Там десь, за оцінками нашого генерального штабу, знаходиться до 50-55 тисяч. Тобто немає у Росії явної переваги серед наземних сил. По-друге, це взагалі на даний момент Росії абсолютно невигідно. Після того, як на днях Франція, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз та НАТО заявили про те, що Росія має знизити рівень ескалації на кордоні з Україною, такі нахабні дії після цього Росії, вони автоматично призведуть до волі сурових та болісних санкцій. Тобто Росії це невигідно. І третій такий аргумент, тому що якщо б Росія справді хотіла вторгатися, вона б не робила це так зухвало, концентруючи війська і ганяючи танки, тобто ці маневри, скоріш за все, підготовка була б більш замаскована. Це от мені нагадує сьогоднішня ситуація, це брязкання зброєю та качання мисць. Тобто Росія намагається продемонструвати силу. І більш того, якщо подивитися взагалі на російську дипломатію та її доктрину, адресатом цієї демонстрації є не стільки Україна, оскільки росіяни вважають Україну не є суб'єктною у цих геополітичних торгах, скільки Захід і Сполучені Штати Америки, відносини з якими після приходу Байдена скочуються до нової холодної війни. Тобто це, скоріше, спрямовано на Захід, і паралельно вони намагаються залякати Київ, щоб він, можливо, якщо вдасться, піде на поступки у переговорному процесі, бо він вже десь 9 місяців теж у
глибокому тупику знаходиться. Ви, до речі, зазначили вже за санкції. Дійсно, Європарламент призиває у випадку ескалації на Донбасі посилити санкції проти Росії. Як це таке рішення може вплинути на загальну картину? Ну, дивіться, посилення санкцій буде лише у відповідь, на конкретні агресивні дії. Наразі росіяни лише концентрують війська, загрожуючи. Це, до речі, напружує і не лише Україну, але і Європу через потенційно можливий конфлікт. Щодо західних санкцій, то вони будуть запроваджені у випадку до суттєвої ескалації, але тут головна буде позиція Сполучених Штатів Америки, саме вони почнуть, тому що зараз не дуже спостерігається велике бажання Франції, Німеччини, ключових наших партнерів у Європейському Союзі та за нормандським форматом, підвищувати санкції. Вони намагаються мирно переконати Путіна, щоб він відвів війська і знизив оцю рівень напруги. Але якщо Сполучені Штати Америки першими почнуть, то Парижу та Берліну та іншим західним столицям вони не зможуть мовчати чи виступити проти. Тобто трансатлантичну єдність, яка існує між Сполученими Штатами Америки та ключовими партнерами Європи, вони не порушують, то будуть західні санкції. Скоріше за все, вони будуть торкатися поглиблення тих, вже які є, і будуть доволі болючими, а головне, під загрозою опиниться таке дітище Путіна, як газопровод «Північний потік-2». Це дуже чуттєва та болісне для Москви питання. Тому щодо санкцій, то тут все буде залежати саме від дії Росії. Яка ж позиція Сполучених Штатів Америки? Дивіться, пане Анно, я вже казав, що для Росії в цьому конфлікті ми не є повноцінним політичним суб'єктом, так? Скоріше, вони сприймають це крізь призму своєї боротьби з поширенням впливу американців у Східну Європу, зокрема на пострадянському просторі. Тому позиція США буде ключовою. По-перше, для Сполучених Штатів Америки Україна виглядає стратегічним союзником у регіоні з багатьох причин, і тому нас за будь-яких умов, попри там певні політичні моменти у спілкуванні української влади та Вашингтону, нас не бросять. І як і зараз, Сполучені Штати Америки буде єдиною такою країною Заходу, яка буде надавати суттєву військово-технічну допомогу. Тому саме на підтримку Сполучених Штатів Америки розраховують зараз у Києві, тому що американці будуть діяти першими, вони будуть найбільш радикальними, тобто європейці намагаються ж підлаштуватися від поведінку Росії. Американці навпаки будуть нав'язувати свій порядок денний і намагатися Росію дуже жорстко поставити у рамку. Звісно ж, Путін зараз, накопичуючи війська, дивиться, наскільки Байден готовий терпіти, яка межа, коли Росія буде тиснути на Київ, і де та межа, коли Сполучені Штати Америки почнуть діяти більш реактивно. Ми вже чули, що відправляють для спостереження військові кораблі у Чорне море Сполучені Штати Америки. Можливо, буде якесь символічне рішення про посилення військово-технічної допомоги цьому році. Новий пакет буде схвалений, який зараз розглядається у Сенаті, на 125 мільйонів доларів. Все це має просигналізувати Москві, що є певна лінія, вторгнення чи активізація боїв, за якою фактично почнуться вже санкції вже з економічних питань щодо Росії. Дякую за відповідь. А як на цій взагалі ситуації може позначитися вступ України в НАТО? Тут дуже цікава ситуація. Ще до загострення 25 березня, якщо не помиляюсь, президент Зеленський підписав своїм указом, схвалив стратегію військової безпеки України. Там серед пунктів і загроз нашій державі визначалося, що одним з сценаріїв є повномасштабне вторгнення Росії. Але при цьому в цьому документі співпраця з НАТО, вона є доволі розмитою. Тобто вона там не окреслена, більш того, там взагалі немає згадок про надання Україні, наприклад, плану дій з членства в НАТО, ПДЧ. Але вже через тиждень, коли почалася ескалація, пішли перші заяви, пан Зеленський та українська влада різко поміняли свою риторику. І зараз, якщо ми подивимося інформаційний простір, то головною такою дипломатичною вимогою України до західних союзників є надання Україні плану дій з членства в НАТО. Це дуже така контроверсійна ідея, тому що
По-перше, не всі в НАТО з захопленням сприймають ідею надання Україні плану дій з членства НАТО. По-друге, саме надання не гарантує вступу України до НАТО, тому що деякі країни, наприклад, Балтія, країни Балтії чи Польща, виконали його за 5 років, а деякі, як Північна Македонія чи Чорногорія, вони виконали його 20 років. Тобто це, знову ж таки, буде залежати навіть не від України, якщо вона отримає ПДЧ, а від волі, да, країн НАТО. Там немає єдності, тому що Російська Федерація працює з окремими країнами Європи. Тому це взагалі така довгострокова перспектива, і розраховувати на те, що вона допоможе нам тут і зараз, я б на це не став розраховувати. Скоріше, роблячи такі заяви, Україна намагається роздратувати чи поставити у рамки Кремль, показуючи, що якщо Росія буде тиснути далі, констатувати війська, то скоріше нам можуть надати ПДЧ, це те, чого Росія б хотіла б уникнути максимально. Хоча це дуже спірний з точки зору дипломатії та міжнародних відносин тезіс. Більш того, я знаю, що з тих публікацій, що є у ЗМІ, всередині української влади навіть сьогодні точиться певна дискусія. Частина посадовців на чолі з президентом виступає за те, щоб просувати ідею надання Україні плану дій з членства НАТО, як таку дипломатичну стратегію. Його, можливо, нам в реальності не нададуть з тих причин, як я сказав, страх європейців, що Росія піде далі. Але це буде стримуючим фактором щодо Росії. А частина радників президента виступає за те, щоб бути більш прагматичними та звернутися до Вашингтону з проханням надати Україні статус основного союзника США поза НАТО. Це така специфічна військово-політична угода, яка фіксує зобов'язання Сполучених Штатів Америки збільшити підтримку своїх союзників у тих регіонах, де НАТО не існує, чи там неможливо побудувати стійкі альянси, тому є двостороння співпраця. І це буде гарним сигналом до Москви, що фактично вони будуть мати вже справу не просто з Україною, яку там підтримують ситуативно деякі країни та Сполучені Штати, а вже з союзником Сполучених Штатів Америки на офіційному рівні. То це буде дещо більша ціна за подальшу ескалацію напруги щодо України. Але поки що, судячи заяв, Зеленський є прихильником саме ідеї план надання дій членства НАТО. Хоча є ідея зі статусом основного союзника США, вона більш прагматична, вона дасть різке посилення військової допомоги, ледь не вдвічі, втричі, майже через рік. Тобто дуже короткий період часу, це є більш корисно тут і зараз, а план дій членства НАТО – це довгострокова гра, тут вже питання саме дипломатичне, що обирати. Дякую за відповідь. Як вважає колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України генерал Ігор Романенко, Кремль навряд чи буде захоплювати нашу столицю, але може заблокувати і використовувати її для торгу із Заходом. Чи є ймовірність атаки Росії на Київ? Такі страшилки останній раз я чув в 2014-2015 році, але з точки зору навіть такої географічної, якщо відкритикувати, це дуже складно, тому що більшість військ, які концентрує Росія, вони знаходяться ближче до Харкова та Донбасу. Тобто, навіть чисто логістично, захопити Київ, в принципі, нереально. Не то, щоб тими силами, які є, вони географічно знаходяться віддалено. Тому Росія не має сил та засобів для такої операції, географічно, і нам просто не вистачає у них сил та засобів, щоб розтягнути цю лінію та наступу. Тому це більше страшилки, і з того, що я бачу, що Україна посилює, перш за все, кримський напрямок. Тобто є побоювання, що росіяни, відвернувши увагу на Донбасі та навколо України, намагатимуться захопити деякі об'єкти інфраструктурні Північно-Кримського каналу, щоб пустити воду до Криму. Це так, що є такий переконання чи певні страхи в українського керівництва. Тому я думаю, Києву у найближчій перспективі російська загроза саме місту не загрожує. А що можна сказати з приводу Дніпропетровщини? Ми є такою наближеною зоною, наближеною областю до фронту. Чи є нам за що перейматися? Дивіться, у випадку реальних, якщо на лінії зіткнення стане гарячо, то Дніпро може відчути невеликий, тому що вже багато хто виїхали, потік саме переселенців, ті, хто буде боятися окупації Луганської та Донецької області росіянами, вони намагатимуться
деяка частина цього населення втікти. І тут, ну, Дніпропетровська область, вона є найближчою великою промисловою та розвинутою областю, да, до зони конфлікту. А так, у принципі, вся військова та соціальна інфраструктура там під евакуацію медиків в Дніпрі вже давно функціонує, і вона, ну, в робочому стані. Тобто принципових змін не відчується. Але певні проблеми будуть, якщо почнуться реальні бої. Поки що, ну, це лише, ну, залякування тиску, тому що, ну, росіяни самі намацують, яка реакція України, і що і на Заході, що їм буде, якщо вони намагатимуться хоча б якось заглибитись в цю ситуацію. Дякую за відповідь. Що ж, я пропоную підсумувати нашу прес-конференцію. Загострення на сході України, чи планує Росія піти в наступ і якими можуть бути наслідки? Будь ласка, вам таке підсумовуюче слово. Враховуючи на сьогоднішній день ту кількість військ, які росіяни накопичують, і ту кількість обстрілів, да, на літні зіткнення, можна сказати, що повномасштабне вторгнення є, ну, його загроза мінімальним. Максимум, що і навіть операція захоплення, да, Донецької чи Луганської області також вкрай неймовірна. Тому, скоріш за все, росіяни або ж обмежаться тим, що ще до травня будуть нарощувати війська під приводом общоросійського там підготовки або перевірки боєготовності, або ж вони намагатимуться загострити локальні бої, да, на окремих ділянках фронту. Можна згадати, от 17-й рік, 16-й, як в Авдіївці. Тобто у конкретних точках і містах на лінії зіткнення будуть відбуватися невеликі бої, щоб подивитися на реакцію України. Тому от я думаю, на цьому і Росія наразі, да, у цій ситуації і зупиниться, оскільки подальше просування для неї буде коштувати більше, ніж вона може здобути географічно чи навіть політично. Да? Ці аргументи, да, якщо захопити якісь там ділянки, вони не будуть переконливими для України, щоб стратегічно поступитися, да, політичними позиціями. Тому це гра на нерви, і Україна має в цій ситуації демонструвати стійкість, а головне готовність до оборони, щоб не було навіть спокуси у Росії, да, у Москві загострити ситуацію. Мінімально, да, на даний момент ми вже бачимо, що українській дипломатії вдалося мобілізувати міжнародну спільноту на захист. Тобто у будь-якому випадку Росія вже опинилася, да, в дипломатичному програші та ізоляції. Тобто її аргументи не сприймаються у принципі на Заході. Всі бачать, що вона нагнітає ситуацію, а не Україна. Це вже, ну, велика перемога української дипломатії. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, за наше спілкування. Сьогодні говорили про загострення на сході України. На всі наші запитання відповідав політолог, кандидат політичних наук Віктор Пашков. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.